Заняття з навчальної дисципліни «Медицина надзвичайних ситуацій», регіональна науково-практична конференція та відкрита лекція з дисципліни «Протипожежна техніка та обладнання». З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Третього грудня в тренінговому центрі рятувальних робіт Львівського державного університету безпеки життєдіяльності доцент Галина Телегіна провела з курсантами третього курсу спеціальності «Пожежна безпека» практичне заняття з навчальної дисципліни «Медицина надзвичайних ситуацій». Тема заняття – невідкладні дихальні стани, гостра дихальна недостатність, механічна асфіксія, утоплення, домедична допомога при кожному із вказаних станів. Метою заняття було сформувати уміння діагностувати гостру дихальну недостатність, правильно оцінити ступінь її важкості і визначити обсяг дій невідкладної домедичної допомоги, відпрацювати відповідні практичні навички. Значна увага приділялась наданню домедичної допомоги при утопленні. Відпрацьовувалися практичні навички з надання невідкладної домедичної допомоги при потраплянні стороннього тіла в дихальні шляхи як дорослих, так і дітей. Відкрив пленарне засідання проректор з науково-дослідницької роботи Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, професор, полковник служби цивільного захисту Андрій Кузик. У конференції взяли участь понад 40 науково-педагогічних працівників з різних установ та навчальних закладів. Робота конференції відбувалася за допомогою платформи Microsoft Teams. Конференція дає можливість реалізувати вагомі наукові проєкти, здійснювати ефективний пошук сучасних технічних і технологічних рішень, що є важливим кроком у справі реалізації пожежної і техногенної безпеки, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Грудня старший викладач кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки Андрій Гаврилюк провів відкриту лекцію з дисципліни протипожежна техніка та обладнання за темою сучасні світові тенденції розвитку протипожежних автомобілів для курсантів та студентів третього курсу спеціальності цивільна безпека. На лекції розглянуто принципи компонування та підходи до побудови сучасних протипожежних автомобілів США та країн Європи. Магістри-психологи здобувають професійні навички. Викладачі кафедри практичної психології та педагогіки провели практичні заняття на базі психолого-тренувального полігону Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Студенти мали змогу ознайомитись із спеціальною підготовкою до дій в умовах надзвичайних ситуацій, оцінити ступінь важкості надання допомоги рятувальниками в різних умовах, продемонструвати свої знання щодо оцінки психоемоційного стану учасників надзвичайної ситуації та надання екстреної психологічної допомоги. Також в рамках арт-терапевтичної роботи було проведено заняття за напрямком маскотерапії. В університеті визначили переможців спартакіади 2020 року з волейболу. 1 грудня в спортивному залі нашого університету відбулись фінальні ігри з волейболу в рамках спартакіада 2020 серед команд строєвих підрозділів. У змаганнях брали участь 10 команд. З них 4 команди Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, 4 команди Навчально-наукового інституту цивільного захисту, а також 2 команди дівчат. Вітаємо переможців та бажаємо сили та натхнення до нових звершень. Стилечи стилос не збагнув, двояко вагаються трагічні терези, не кинувши у глиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Сьогодні поговоримо про видатного поета-воїна, командира армії УНР, безкомпромісного супротивника ворогів української незалежності Євгена Маланюка. Це поет різкий і рішучий. Він засуджує і наказує. Це поет слова, яке означає дію. І його часто за це ненавидять, навіть свої. Я кривавих шляхів апостол, зухвало Маланюк себе називає. Він заполітизований. Поезія для нього – це інструмент боротьби за ідею держави. Цей нарід хворий на рак ментальності, каже Маланюк. Цей народ треба перепрошити, і поет створює свій історіософський міф. Стилет чистилос, не збагнув, двояко, вагаються трагічні терези. Не кинувши у глиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Там дивний ліс
зітхає ароматом, і весь цвенить од гімнів п'яних птиць. Співа трава, ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць. Там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів, а тут жаха, набряклий вітром обрій, привабить, зрадить і віддасть воді. Та тільки тут веселий галас бою, розгоном бур і божевіллям хвиль, безмежжя, зачарований тобою, пливу в тебе, в твій п'яний синій хміль. Таким був цей тиждень, а ми з вами вже можемо починати рахувати дні до новорічних свят. Отож, нехай ці вихідні радують вас хорошим настроєм та теплими вечорами. Бережіть себе і до нових зустрічей!